Марія, привіт. Сьогодні республіканці у ході слухань спробували внести дві поправки до статей імпічменту. Які саме і чому? Юля, перша поправка про те, аби прибрати обвинувачення у зловживанні владою з боку президента Дональда Трампа через те, що в комітеті більшість голосів демократів, то цю поправку вже відкинули. Друга поправка ще розглядається. Це про те, що прибрати з тексту обвинувачень ім'я Джо Байдена, колишнього віце-президента США. Республіканці кажуть, що у цій справі йдеться лише про компанію Бурізма і Гантера Байдена. Відтак, аргумент демократів не діє про те, що, мовляв, президент Дональд Трамп використовував свою владу для того, аби знайти компромат на свого політичного опонента. Ну, демократи також внесли свою поправку на те, щоб змінити ім'я Дональд Джей Трамп на Дональд Джон Трамп, тобто повне ім'я президента. На це республіканці відповіли, це ще одне підтвердження абсурдності всієї ситуації. Марія, всі голосування у комітеті очікувано відбуваються за партійною лінією, і, наприклад, поправки республіканців не були внесені через це. Які головні меседжі щодо імпічменту намагаються донести до виборців демократи і республіканці? У кожної з партій дійсно є офіційні представники, які закликають своїх однопартійців голосувати так чи інакше. Республіканці, зрозуміло, закликають своїх однопартійців не підтримувати обвинувачення щодо імпічменту. Їхній головний аргумент у тому, що протягом аж 3 років демократи шукають будь-якого приводу, аби призвести до імпічменту Дональда Трампа, тому що вони не можуть перемогти на звичайному голосуванні на чесних виборах. А демократи, цікаво, заявили, що вони не будуть закликати своїх однопартійців голосувати так чи інакше, мовляв, факти говорять самі за себе. The facts are clear. Факти чіткі, беззаперечні. І ми дали президентові можливість надати будь-яку виправдальну інформацію. Але факт у тому, що ми присягнули захищати і боронити Конституцію США. І в Конституції сказано «Республіка», і ми захищаємо республіку, а не підхід. Стаття 2 дозволяє мені робити все, що заманеться. Це не те, що хотіли наші батьки-засновники. Це президент, не король. Я би хотів, аби вони призупинились і подумали, як американці. Як це впливає на нашу країну? Чи це робить її сильнішою чи слабшою? Що ви робите із демократією та свободою у всьому світі? Чи надихаються інші країни бути як ми? Це все лише через політичну вигоду. Спікерка поставила собі це за завдання 22 місяці тому. Новообрані демократи в день своєї присяги в Конгресі вже про це говорили. Але хто програє від цього? Американський народ. Марія, що відбувається у палаті представників у ці хвилини і чого очікувати до кінця дня сьогодні? Так, зараз обговорення у комітеті продовжується. Воно, ймовірно, закінчиться до 7 вечора, коли в Білому домі відбудеться урочистий прийом, куди, ймовірно, підуть більшість республіканців. Далі справа рухатиметься на голосування загалом палати представників Конгресу, де у демократів також є більшість. Ну і найцікавіше це, ймовірно, буде наступного тижня у Сенаті, де у демократів немає більшості, де більшість тримають республіканці. Подивимось, чи стане їм аргументів переконати своїх опонентів. Дякую, Марія. Це була Марія Прус з останніми новинами стосовно імпічменту президента Дональда Трампа.